події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю її сьогодні у випуску. Велика політика у Нью-Йорку розпочинається. 74-та сесія Генасамблеї ООН. Що говоритимуть про Україну? Захистити ЗМІ. Українські журналісти просять у ЄС допомоги через тиск на свободу слова. Як відреагували у Брюсселі? Боротьба за життя. У день пацієнта біля МОЗу протестували сотні хворих. Що вони вимагають? Феміда проти Джонсона. Британського прем'єра звинуватили у брехні та зловживанні владою. Чим справа загрожує голові уряду? Сьогодні на Сході під час виконання бойового завдання загинув український боєць. Двох військових поранено. За добу режим тиші на Донбасі порушували 5 разів. Оборонців обстрілювали із забороненої Мінськими угодами зброї. Із передової Руслан Смещук. Українські позиції під Горлівкою. Окуповане місто на горизонті. Последнее время идут точечные удары, то есть нету полноценных боевых действий, но иногда они могут проявить себя. Это может быть артиллерийский какой-нибудь минометный удар, либо одиночные снайпера работают, либо просто прострелка. В результате такой ворожей тактики кілька наших бійців зазнали тяжких поранень. Там больница вот, ну, такого где-то размера, и там, ну, вот такое окошечко. Вот такое. И попало, получается, снайпер выцелил уже около 2 дней. Были прострелы. И вот вчера он попал. Попали в плечо, пуля вышла на вылет. То есть быстро среагировали, быстро завелась машина, быстро увезли. Прикрывали все ВОПы. На сусідніх позиціях ще один тяжко поранений. Від смерті його врятувало вчасно надана перша допомога. Противник застосував автоматичний гранатомет, в результаті чого було поранено. Я йому накладав жгут на ногу, потім я викликав по радіостанції взводного зв'язку, викликав ще бійців, підбігло ще 2 бійця і накладали йому також ще жгут на руку і ще один на ногу. Після цього хлопця доправили до найближчого шпиталю. Всіми усиллями пытались заложить эту рану, щоб просто, ну, не було возможності. Даже примотали телефон, чтобы остановить кровь. Он приехал с телефоном перебинтованным на ране. Попри все, поранений втратив дуже багато крові. У другої від смерті врятувала кров Поліни. Мне сказали, что боец в тяжелом состоянии, нужно срочное переливание крови. Я собралась как могла быстрее, пришла к ночмеду. У нас было около 8 человек, желающих помочь. Мы пришли, сказали, что состояние тяжелое, и первая положительная группа крови его спасет. Спросили, кто будет первый сдавать кровь, я ответила, я. І сьогодні ж на цій ділянці фронту несумісних життям поранень зазнав ще один захисник України. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Ситуація на Донбасі серед головних тем у Нью-Йорку. Там сьогодні відкривається 74-та сесія Генеральної асамблеї ООН. Чи зустрінуться США, Володимир Зеленський та Дональд Трамп? Які ще питання планують порушити світові лідери? Про це зі Сполучених Штатів розкаже Дмитро Онопченко. Вересень – традиційно гарячий час для ООН. Сьогодні у 3-й день за місцевим часом тут відкривається нова 74-та сесія Генеральної асамблеї. На ній заплановано розглянути 170 питань – найгостріші виклики, що постали перед світом. Зокрема, на вимогу Києва до порядку денного додали пункт «Ситуація на тимчасово окупованих територіях України». Але якщо почнеться ця дискусія на рівні дипломатів, то продовжать її вже перші особи країн. А вже наступного тижня у Нью-Йорку очікують, тільки уявіть, президентів 114 держав і ще глав урядів і дипломатичних відомств 80 країн. На так звані високі дебати, коли політики з ООНівської трибуни озвучують найважливіші для своїх держав проблеми і шляхи, як світ може допомогти їх вирішити. Путіна не буде. Він традиційно надійшли замість себе главу МЗС Лаврова. Росія за планом цього місяця головує у Раді безпеки ООН. І західні дипломати кажуть, російський міністр матиме змогу особисто вести засідання Радбезу, а отже і спробувати використовувати цей майданчик із пропагандистською метою. Дональд Трамп, як мені підтвердили в Білому домі, вилітає до Нью-Йорка вже цієї неділі. Виступить в ООН із програмною промовою і зосередиться на двосторонніх зустрічах у кулуарах організації. Їх заплановано чимало.
Володимир Зеленський пробуде в Нью-Йорку 4 дні. Це буде його перший, як президента, візит до Сполучених Штатів. Інформоване джерело у дипломатичних колах повідомило мені, що його зустріч із Дональдом Трампом, цитую, готується. Втім, деталі не розголошуватимуть до останньої хвилини, до останньої миті, щоб була можливість щось пересунути по часу в програмі. І варто відзначити, що заздалегідь спланований порядок денний Генасамблеї серйозно змінять останні події – атаки на нафтові об'єкти Саудівської Аравії. Про узгоджену відповідь Ірану президенти говоритимуть і на спільних засіданнях, і тет-а-тет. До останнього залишалося інтригою, чи буде прямий діалог, чи зустрінеться Трамп із президентом Ірану. Але у Тегерані зараз заявили, переговорів на жодному рівні не буде, аж поки США не повернуться до ядерної угоди часів Обами. І це, по суті, повністю унеможливлює будь-які офіційні контакти. Тому ситуація лише загострюватиметься, але військового сценарію не буде. Принаймні, до того моменту, поки Трамп не обговорить його вірогідність у Нью-Йорку із союзниками Америки. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Верховній Раді сформували новий склад української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. До делегації увійшли 12 членів: від опозиційної платформи «За життя» Юлія Льовочкіна, від «Батьківщини» Сергій Соболєв, Леся Василенко від «Голосу», Дмитро Лубінець від групи «За майбутнє». Ще 7 депутатів від «Слуги народу». Зберегти свободу слова. Колектив телеканалу «Ньюзван» звернувся до Офісу Ради Європи в Києві через загрозу закриття редакції. Нагадаю, Нацрада з питань телебачення через суд намагається анулювати ліцензію мовника. Такі дії регулятора телеканалу розцінює як політичні тиски і спробу втручання у роботу незалежних ЗМІ. Про факти наступу на свободу слова медійники повідомляють до представництва та іноземні установи. Закликають міжнародне суспільство не триматися осторонь проблем роботи українських ЗМІ. Це безпрецедентні такі заходи з боку Нацради під кінець каденції власне членів цього органу медійного регулятору. І тому ми вимагаємо, аби вони не приймали таких радикальних рішень стосовно наших телеканалів і дозволили нам спокійно, неупереджено працювати. Завтра на нас чекає ще посольство Іспанії, куди ми також маємо передати лист-звернення. І сподіваюся, що такими маленькими кроками ми зможемо домогтися, аби міжнародне представництво в Україні відреагувало на ситуацію зі свободою слова. Занепокоєні ситуацією зі свободою слова в Україні і депутати Європарламенту. Можливе скасування ліцензії телеканалів «Ньюзван» та «112 Україна» політики вважають неприпустимим. Чому? Про це Даніл Снісар. Напередодні 6-й апеляційний адмінсуд столиці своїм рішенням дозволив анулювати цифрові ліцензії ретрансляторів 112-го. Для сформованої минулою владою Нацради з питань телебачення, яку от-от мають розпустити, рішення суду дає зелене світло на повне блокування мовлення. Утиски українських ЗМІ обговорюють у кулуарах і депутати Європарламенту. Маємо говорити про те, що індекс свободи слова в Україні сьогодні на надто низькому рівні. І те, що бачимо зараз, це атака на пресу, яка просто неприпустима. Якщо ви прагнете бути партнером для Євросоюзу або вступити до ЄС, маєте дотримуватися правил. Протилежні думки, відмінна позиція, навіть якщо вона суперечить позиції уряду, не можуть бути підставою для закриття телеканалів, тільки тому, що владі не подобається чути про реалії життя. Відкликання ліцензії загрожує і телеканалу «Ньюсван». Члени Нацради угледіли у висловлюванні гостей одного з ток-шоу розпалювання ворожнечі та ненависті. Спочатку до мовника навідувалися з позаплановими перевірками, призначенням штрафів. А тепер із наміром позбавити ліцензії. Журналісти заявили про політичний тиск. І тепер борються з цензурою зустрічними позовами у судах. У цій ситуації про демократію не йдеться, так як і будь-яка країна не може бути демократичною без вільних медіа і свободи слова. Громадяни повинні мати доступ до інформації, а незалежні і вільні ЗМІ – це інструмент, за допомогою якого люди цю інформацію отримують. 112-тим та «Ньюсваном» регулятор обмежуватися не став. Під приціл членів Нацради потрапив і телеканал ZIK. Там вже почалася позапланова перевірка. Питання ж відкликання ліцензії 112-го регулятор планує розглянути 26 вересня. Даніл Снісар, подробиці, телеканал «Інтер». Гучні справи Порошенка. Колишнього очільника держави протягом кількох місяців регулярно викликали на допити в ДБР. Сьогодні ж суд виніс перше рішення, яке, дивіться далі.
Щонайменше 13 кримінальних проваджень. У такій кількості справ, які веде Державне бюро розслідувань, фігурує прізвище п'ятого президента Петра Порошенка. При цьому ні адвокат попереднього очільника держави, ні керівництво ДБР не розголошують, ким є Порошенко, свідком чи звинувачуваним. Зокрема, це провадження щодо ухилення від податків під час купівлі телеканалу «Прямий» стосовно кузні на Рибальському, про втечу судді Чауса, про незаконне заволодіння пансіонатом Івушка та інші. П'ятого президента кілька разів викликали на допит. Один із найяскравіших візитів політика супроводжувався мітингом. Якщо раніше гучними були тільки гасла активістів під стінами ДБР, то сьогодні Печерський районний суд виніс перше рішення в одному з проваджень. За клопотанням Державного бюро розслідувань на все нерухоме майно і корпоративні права заводу «Кузня» на Рибальському, який раніше належав попередньому президентові, накладено арешт. На думку слідства, Порошенко використовував кузню як прокладку між привласненими державними активами та офшорами. У ДБР рішення суду поки що не коментують. Скандал довкола фінансування Інституту національної пам'яті ЗМІ. Довідалася, що у бюджеті на наступний рік на установу передбачено чималу суму. На що спрямують гроші? Докладніше далі. Наступного року на роботу інституту передбачено 130 мільйонів гривень. Це втричі більше, ніж торік. І вп'ятеро, ніж 2017-го. Нагадаю, представники громадськості вже не раз закликали звільнити директора Інституту нацпам'яті Володимира В'ятровича. Зокрема, звинувачують його в антисемітизмі та погіршенні відносин із Польщею. Його історичні книжки викликали неабиякий резонанс як в українському, так і в польському суспільстві, а також обурення в Брюсселі. У партії «Слуга народу» також закидають В'ятровичу корупцію. Раніше президента України вже закликали закрити Інститут національної пам'яті. Утім, Володимир В'ятрович усі звинувачення відкидає і називає роботу інституту ефективною. Контроль та планування соцвиплат у регіонах не повинні зосереджуватися на одному міністерстві. Такі права треба надати одразу кільком відомствам із залученням опозиції. Про це заявляє голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Він переконаний, не варто віддавати виплати під юрисдикцію лише Мінсоцполітики. Краще передбачити якнайширше залучення у процес громадськості та профспілок. Певні права в співуправлінні, організацію процесів розподілу цих грошей потрібно передати профспілкам і передати опозиції. Причому створити майданчик на базі Комітету з питань соціальної політики у вигляді підкомітету. Але дуже важливо, щоб там не було монобільшості теж, яка буде знову ж таки самостійно, виходячи із своєї політичної логіки, із своєї політичної доцільності, визначати регіони, які найбільш привабливі, або категорії населення, які більш прихильні до цієї політичної сили. Це повинен бути паритет, баланс між профспілками, роботодавцями, між опозицією і владою. Скільки та за які комунальні послуги сплачують українцям? Постачальники газу вирішили роз'яснити споживачам цифри у платіжках. Розказали і чому зазнають колосальних збитків. Більше дивіться у матеріалі. Їх надсилають щомісяця, і залежно від сезону ціни в них різні. Улітку менші, узимку більші. Однак звідки беруться цифри в платіжках за газ і що входить у розрахунок? Ціна на газ – це загальна вартість природного газу, яка включає в себе тариф на доставку природного газу, собівартість газу як товар, а також послуги постачальника. Скільки кожний з цих пунктів коштує, знають не всі. Згідно з опитуванням, більше як половина респондентів механізмом розподілу не цікавилася. Отримати ж усі відповіді і швидке обслуговування споживачі можуть у спеціальних центрах. Уже третій рік вони функціонують по всій країні, їх майже 80. Безумовною перевагою таких центрів є швидке оформлення документів та довідок, а також надання всього спектру послуг всього за один візит. В тих селах і містах, в яких немає доцільності відкривати великі центри, ми відкриваємо точки прийому, тобто такі собі міні-центри. А до деяких наших клієнтів ми навіть приїздимо самі. Так, в цьому році в Івано-Франківську стартував пілотний проект «Мобільний ЦОК». Це спеціально обладнаний автомобіль, який курсує між найвіддаленішими селами, аби кожен клієнт зміг задати питання, яке його цікавить. Однак через низький тариф на транспортування газу обслуговувати ці центри з кожним роком дедалі важче.
4 роки у нас тариф не міняється. У зв'язку з цим газорозподільні компанії несуть і збитки, і плюс з кожним роком зношуються газопроводи і споруди на них. В облгазі переконують, полагодити мережу бракує коштів, та й обслуговувати систему скоро буде нікому. У нас іде дуже великий відтік кадрів. Це кваліфіковані робітники, які безпосередньо займаються обслуговуванням, ремонтом газопроводів та споруд на них. Тільки за останні 4 роки з підприємств з розподілу газу звільнилося більше 20 тисяч людей. Причина такого кадрового голоду – низькі зарплати. За словами представників ГРМ, вона на 30% нижча, ніж в інших енергетичних галузях. Наслідки, я вважаю, практично катастрофічні. Галузь збанкрутіла. Де-факто вона є банкрутом, причому це не залежить від власників, чи це державна, чи це один власник, чи інший, чи це група РГК. Щоб поліпшити ситуацію, фахівці радять переглянути тариф на розподіл природного газу. Відповідний механізм вже ухвалили в Національній комісії з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. В залежності від обсягів спожитого природного газу, і він визначається по обсягам минулого року. Я спожив в минулому році 10 кубів, ви 5 кубів. Оце вважається замовлена потужність, і я в залежності від цього, в нього буде менший там чи більший тариф, але він буде розподілений рівномірно по року. Представники операторів додають, ціни в платіжках споживачів не зростатимуть, адже йдеться лише про перерозподіл суми у квитанціях. Віктор Волков, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер. Київ має об'єднатися із сусідніми містами, тобто створити агломерацію. Про це заявив столичний голова Віталій Кличко на інвестиційному форумі. Що дасть громадам таке згуртування? Далі в матеріалі. Великому Києву бути – це тема цьогорічного інвестиційного форуму в столиці. Очільники європейських і українських міст, експерти та інвестори обговорювали стратегії розвитку Київщини. За словами міського голови Києва Віталія Кличка, агломерація, тобто об'єднання столиці з прилеглими містами, значно прискорить розвиток регіону та привабить більше інвесторів. Місто Київ, тільки сліпий може не побачити, що місто Київ розвивається і змінюється. За результатами аналізу з визначення основних напрямків, смарт-спеціалізація нашого міста названо IT-технології, промисловість та креативну індустрію. Тому основною майбутніх перетворень столиці, а відповідно і в регіоні, мають стати нові високотехнологічні виробництва та сектор стартапів. За словами Кличка, київський регіон – одна з найбільших агломерацій в Європі. Налічує понад 4 мільйони людей. До того ж, щороку столичне об'єднання формує 20% ВВП країни і лідирує за більшістю показників соціально-економічного розвитку. У Харкові не вщухають пристрасті довкола найбільшого у Східній Європі торговельного центру Барабашова. Через постійні рейдерські атаки 15 тисяч підприємців не можуть повноцінно працювати. Тож сьогодні люди зібралися на мітинг біля головного управління Національної поліції. Подробиці далі. Підприємці з плакатами зібралися біля обласного управління поліції. У мітингарів вимога одна – навести лад на ринку і дати змогу спокійно працювати. Кажуть, найбільший у Східній Європі ринок потерпає від рейдерських атак. Агресивно налаштовані молодики не лише заважають вести справи, а й навіть відлякують покупців. Вони перекривають, не дають працювати. Тобто перекривають магазини, самі підключають електроенергію, хочуть. Ми викликаємо поліцію, але ніяк не реагують на це. В принципі, поліція становиться нейтральною стороною, але на цьому все і закінчується. Ми потребуємо черговий раз, щоб правоохоронні органи розібралися. Не бездействовали, а розібралися. Тобто навели порядок і ідентифікували цих людей, ті, які препятствують і ламають ринок. Підприємці розповідають, рейдерські атаки тривають понад рік. Вони переконані, за діями молодиків стоїть міська влада, яка намагається захопити ринок Барабашово. Для цього підбурюють деяких підприємців не платити за оренду торгових місць. Вони перестали платити орендну плату. Адміністрація, звісно, починає приймати якісь меры.
обращения в суды идут по поводу того, что арендная плата не платится. Мы со своей стороны хотим спокойной работы на нашем торговом центре, который существует уже 20 лет. И перевод его в коммунальную собственность мы считаем совершенно необоснованным. Щодня торговельний центр Барабашово відвідують щонайменше 50 тисяч жителів і гостей Харкова. Для них працюють понад 15 тисяч підприємців. Однак вони вже завтра можуть залишитися ні з чим, зізнаються мітингарі. З одної сторони, ходять неізвісні люди і говорять про те, що буде город-сад. З другої сторони, стоять підприємці, які хочуть працювати з тим, з ким вже працювали 23 роки. З третьої сторони, зазивають і приходять люди спортивного телосложения, не знаю, кто они, и выясняют свои отношения. Вот. На сегодняшний момент это отпугивает покупателя. Це будоражить підприємця. Із головного управління Нацполіції до підприємців так ніхто і не вийшов. Люди передали правоохоронцям черговий лист звернення. Сподіваються, до їхніх прохань таки дослухаються, захистять інтереси тих, хто справно платить податки. І таки покладуть край безкінечним рейдерським атакам. Оксана Вовк, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Сьогодні в Україні День пацієнта. Відповідний указ опублікований на сайті президента. А біля стін Міністерства охорони здоров'я від ранку зібралися мітингарі із зовсім не святковим настроєм. Деталі розкаже Лариса Зубенко. Олеся не з першого разу згадує весь перелік хвороб, з якими їй доводиться боротися щодня. Вона вже пережила 4 курси хіміотерапії протягом 2 років. У мене первинний імунодефіцит АД2, важка аутоімунна нейтропенія, лімфома Ходжкіна, яка зараз на даний момент в ремісії. І для того, щоб мені одужати, мені необхідна трансплантація кісткового мозку від нерідного донора, яка проводиться за кордоном. Кожен день для дівчини на вагу золота, адже трансплантацію можна проводити лише у стані ремісії. Потрібно встигнути до ремісії, доки я в ремісії, бо ще є лімфома, яку я в тому році вилікувала, вона в ремісії. Якщо вона вернеться, все важко, кожен день. Це температури, різні болі, болі в суглобах. Кожен день. Більшість періоду вдома, там, коли загострення, коли стає гірше, то тоді вже в лікарні. Ну, там особо теж не можуть допомогти, прокапують терапію відповідно трошечки. Це ж не можуть вилікувати, це тільки трансплантація. Просто йде підтримка організму. Олеся готова їхати в італійську клініку хоч сьогодні, адже їй уже зробили типування крові та знайшли потенційних донорів. Але вартість операції – 130 тисяч євро, захмарна для простої сім'ї з Івано-Франківщини. У липні дівчина подала документи у МОЗ на закордонне лікування, та поки що від чиновників жодної реакції. І ще сотні таких, як вона, чекають своєї черги. Та це лише ті онкохворі, яким відомо про програму лікування за кордоном. Адже щороку тисячі українців чують діагноз – рак. І попри обіцянки колишньої очільниці міністерства Уляни Супрун, трансплантологія в Україні так і не стартувала. На жаль, ці закони про трансплантацію, вони не запрацювали. І не запрацюють, якщо не будуть чиновники виконувати свою роботу. Цього року гроші, які виділило МОЗ на лікування онкохворих, скінчилися, а черга щодня збільшується. На фінансування чекають близько 300 людей. Тож сьогодні біля стін Міністерства охорони здоров'я родичі онкохворих і самі пацієнти зібралися на мирну акцію. Торік, щоб досягнути діалогу, активістам доводилося жити біля МОЗу в наметах, влаштовувати пікети під стінами Верховної Ради та чи не силоміць зупиняти авто Супрун. Нинішні очільники міністерства запросили активістів на розмову, щоправда, без конкретики. Питання розвитку трансплантології – це зараз є пріоритетом міністерства. І наголошу, що перше за великий час така зустріч відбулася. І це є, знаєте, це є діалог. Це є те, чого не було раніше. Ми надіємося, що нас почули і допоможуть. Люди не знають, які вони зараз в черзі на оплату за кордоном. Чому не знають? Чому це секретна інформація? Не зрозуміло. Друге, незрозуміла історія з подачою документів. Зараз повністю з'ясовуємо точку, з якої починаємо. Тобто робимо швидкий аудит, чи є всі на черзі, який номер на черзі, який стан, що можемо робити зараз. Нам необхідно швидко запускати трансплантацію в Україні. Тобто є питання, які наші лікарі можуть зробити зараз.
Чи буде дофінансована програма цього року, у міністерстві відповісти не готові. На закордонне лікування онкохворих наступного року Кабмін передбачив 700 мільйонів гривень. Та чи вистачить цієї суми – питання риторичне, адже щороку гроші закінчувалися ще влітку. Окрім того, за оцінками самого МОЗу, якщо розгорнути трансплантацію в Україні, кожна операція коштуватиме чи не в 4 рази дешевше, аніж за кордоном. Лариса Зубенко та Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Гелікоптери, вітчизняні «Антонови» та надлегкі літаки. Годинні рятувальника у Ніжині представили авіатехніку, що допомагає рятувати життя. На міні-авіасалоні побувала Ірина Баглай. Ніжинське небо символічно у День рятувальників перетворилося на майданчик демонстрації потужностей вітчизняного авіапрому надлегких літаків. Харків, Одеса, Бровари і, звісно, столиця презентували своїх залізних пташок на аеродромі Ніжинського авіаційного спецзагону. Оцінювали очільники підрозділів МВС авіаційної безпеки. Начальник Держприкордонної авіації вже встиг випробувати всі моделі. В першу чергу, економія, функціональність, вона показала надіжну техніку в охороні державної границі. Ну, Аерофраг 22, перший самоліт полетів у 96-му році. Этот конкретно самоліт – це тисячний самоліт аеропракта. Широка кабіна пілотів і панорамність дозволяють розширити кут спостереження. В основному він ізготовлений із металу, вот, тому що ми виходці із фірми «Антонов», тому ми робимо класичну конструкцію. Самоліт дуже надіжний, ресурсний. Саме на таких літаках, кажуть виробники та силовики, ефективно відпрацьовувати майстерність пілотів. Європейська філософія експлуатації. Прийшов, подивився, нігде не капає, не тече, запустив все в зелено-білому секторі і виконує цей польот. У МВС уже зацікавилися пропозиціями вітчизняного виробника. Адже серед переваг не лише безпечність, аеродинамічність, а й можливість набути льотних навичок меншим коштом. Надекономічні літальні апарати, оскільки більшість зазначеної техніки літає на сучасних австрійських двигунах Rotax, і вони використовують звичайний бензин А95. Подорож з Києва до Одеси на такому надлегкому літаку буде коштувати, мабуть, трошки дешевше, ніж подорож великим позашляховиком. Задовольнити такий запит готові броварські авіаконструктори. Зробити учебно-тренувальну машину безпечною, на которой можно будет отработать любые возможные режимы, связанные с отказными какими-то ситуациями, отказы двигателей, там, отказы систем. Поэтому мы установили дополнительно еще и парашют сюда. Їхній літак зараз проходить сертифікацію і має цікаву відмінність від інших. Двигуни розміщені позаду. Это схема пушек называется. Компактность конструкции в данном случае, чтобы вывести экипаж из опасной зоны вращения винтов, и сохраняется управляемость самолета при отказе одного двигателя. На багатофункціональність націлені і рятувальники. У нас очень много задач, которые у нас и мониторинг, и санитарные перевозки. То есть должно стоять и мониторинговое оборудование, должны стоять и носилки для перевозки, должны стоять там и фотоаппарат. Виробники вже готові до змін. Готовы. Его по техническому заданию заказчика переоборудовать под тот вариант, необходимый для заказчика. Ну, в данном случае, как легкий спасательный летательный аппарат. Ждем техническое задание. У день свого свята рятувальники продемонстрували и вищий пілотаж на французьких суперпумах. До кінця року в Україну, відповідно до контракту, має прилетіти ще кілька ваговиків Аербасу та стати на службу. Ірина Баглай, Сергій Дубінін із Ніжина. Подробиці. Телеканал «Інтер». Нова книжка від першого президента України Леоніда Кравчука. На презентації науковці, письменники, історики та чимало журналістів. Серед них і наша Ірина Розова. Це не мемуари, не хрестоматія, не фотоальбом, не збірка документів чи свідчень, але все вище перелічене тут є. А ще матеріали, які створюють ментальний і візуальний образ епохи. Газетні статті, артефакти, політичні заяви, виступи. Так Леонід Кравчук описав свою книжку на перехрестях української історії. Це документальний твір описує політичний шлях, яким пройшла Україна від часів перебудови до президентства Петра Порошенка. Книжки цієї не було б. Тому що це була велика робота пошуків, робота роздумів, робота енергії, духу, сили. Все це було разом і завдяки тому, що об'єднались енергія, розум, серце, душа. Ну, з'явились сторінки на папері. Час іде, історія змінюється,
уточнюється, на жаль, змінюється. І, на жаль, не завжди правильно уточнюється. А ми повинні прагнути донести до людей правду. Книжку першого президента України називають підручником політичної історії. У ній про те, як історія в різні часи незалежної держави перехрещується з людськими долями. Тут і листи з архівів КДБ, спогади й оцінки Леоніда Кравчука, і навіть його листування з президентом Джорджем Бушем. Фактологічний матеріал до книжки добирав і упорядковував історик Юрій Комаров. Він з приємністю згадує, як іноді йому доводилося навіть сперечатися з автором. Це ціла мозаїка, в якій є такі елементи, як думка експерта, документальне свідчення, свідчення сучасника, свідчення очевидця, довідка. Крім того, там багато і дуже багато, і це принципово було, того, що називається візуальний матеріал або візуальні джерела, які візуалізують, відчувають, дозволяють відчути і побачити зсередини нашої історії, те, що відбувалося. У виданні багато світлини з сімейного архіва Леоніда Кравчука. Адресував свою книжку автор усім, хто цікавиться історією України. Ірина Розова, Віталій Коваленко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Скоїв ДТП і втік з місця аварії водій на Кіровоградщині. Трапилося це в місті Олександрія. Водій «Жигулів» не витримав безпечну дистанцію та врізався у «Хонду», що рухалася попереду. Від удару пошкодилися обидві машини. Винуватець аварії втік, залишивши в машині двох дітей. Їх госпіталізували. Справу розслідує поліція. Сидітиме довічно. Дніпровський апеляційний суд не задовольнив апеляцію Олександра Пугачова, убивці двох поліцейських, який намагався оскаржити свій вирок. Нагадаю, у вересні 2016-го у Дніпрі копи зупинили водія, який проїхав на червоне світло. Ним виявився колишній боєць розформованого підрозділу «Торнадо». Чоловік застрелив поліцейського та поранив його напарницю. Від отриманих травм жінка померла у лікарні. За рішенням суду Олександр Пугачов зобов'язаний сплатити 3 мільйони гривень компенсації родичам загиблих правоохоронців і проведе решту життя за ґратами. Вважаю, що дане рішення також є обґрунтованим, відповідає всім обставинам справи, всім тим доказам, які були досліджені в судовому засіданні. Доказів було більш ніж достатньо для визнання винним Пугачова. Тому вважаю, що на даний час перемога за стороною обвинувачення. Кілька десятків дерев в одному зі скверів Кропивницького знищили невідомі зловмисники. Активісти підозрюють місцевих підприємців, які хочуть на місці парку побудувати магазини. Більше розкаже Олена Бринза. Сквер на вулиці Євгена Тильнова захищає мешканців цих 5 поверхівок. Адже лише за 10 метрів жвава автотраса. Дорога невиносимая. Дорога, ви представляєте, тут і огромні машини. День і ночь, грохот, газують, останавливаються тут постійно. Дишати нічим. Два тижні тому дерева раптово почали всихати. Активісти помітили у стовбурах замасковані отвори. Ось ви бачите акація. Нормальне здорове дерево. Тут просверлено, дивіться, така, знаєте, ну, нормальна така глибина. Просверлено тут чимось зверху. Це як просто спроба закрити його, замазати, щоб не видно було цю дірку. Таких от дірок по всьому діаметру кілька. Воно ще зелене, але очевидно, що воно приречене. Ці отвори уважно досліджує біолог Віталій Гулай. Його висновок однозначний. Це справа рук людини. Отвори зроблені не з науковою метою однозначно, оскільки діаметр їх перевищує деревні бури, які використовуються для встановлення віку дерев. Люди переконані, сквер нищать навмисне. Хочуть, щоб построїти торговий центр. Я вже давно чула. Активісти звернулися у спецінспекцію і з'ясували, землю під сквером віддали в оренду ще 15 років тому. Вона знаходиться в оренді у приватного підприємства «Кіровоград Планета», юридичною адресою якого є вулиця Тельнова, 28. Це дендропарк. Наразі не встановлено час вчинення правопорушення. Маємо факт загибелі декількох десятків дерев в тому місці.
Я на сьогоднішній день з'ясовую вже як керівник спецінспекції, яким чином ця земельна ділянка, конкретна земельна ділянка, про яку говоримо, передавалася в оренду. У міськраді пояснюють, щоб зрубати дерево навіть на орендованій землі треба спеціальний дозвіл, тому допускають отруєння дерев умисне. Однак навіть максимальне покарання за такий злочин незначне – 1700 гривень штрафу. Орендар від коментарів на камеру відмовився, а от екоактивісти переконують, якщо люди займуть активну позицію, сквер ще можна зберегти. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Інтерактивні дошки, електронні книжки, сучасні методи викладання, а туалети досі на вулиці. Учні близько 700 шкіл в Україні змушені ходити у вбиральні на вулиці. Більша частина таких закладів на Закарпатті. Днями в соцмережах навіть поширили жахливу новину про те, що в одній зі шкіл першокласник упав у вигрібну яму. Докладніше розкажуть наші кореспонденти. 21 століття, на Закарпатті діти в школах досі ходять в туалет на вулиці. У селі Забрідь на Хущині першокласник мало не втопився у шкільній вбиральні. Кось іще тут упав в туалет. Так, Іван, а чому ти кажеш неправду, коли я знаю, що сталося, не впав? І це я стверджую. Ну, я вас бачу. Повідомлення про дитину, яка впала у вигрібну яму шкільної вбиральні, розмістив у соцмережі житель Хущини. Проте у школі цю інформацію заперечують. Дитинка ступила кросовками туди. Роззули дитинку. Вчителька взяла його на руки, тому що він йшов босий, понесла його в клас, а технічка кросовку пішла мити у. Попри всі спростування, вуличну вбиральню у школі обгородили і зачинили. Директор переконує, туалет закритий давно, а на всю школу у понад 200 учнів тільки ось ці дві вбиральні. Де чоловічі? Там, де? Там, де? Що? У нас. У, це учнів. Був учительський, тепер учнівський. Для учнів і для дівчаток, для жінок. Мама хлопчика переконана, чиновники мали вирішити питання шкільних вуличних туалетів давно. Хотілося, звичайно, щоб мали діти можливість піти у туалет так, як належним чином, щоб хоча б були вбиральні в класі, у приміщенні школи, не на дворі. Проблема вуличних туалетів актуальна не лише у цій школі. В майже половині навчальних закладів Хустського району немає внутрішніх вбиралень. В районній адміністрації переконують, над вирішенням проблеми працюють. Проте грошей, як завжди, не вистачає. До кінця цього року, поточного року, буде 33 школи, загальноосвітні школи із внутрішніми вбиральнями. Ви не бачите, як економіка працює в державі? Звідки кошти брати? Керівництво Забрідської школи неодноразово зверталося з проханням облаштувати вбиральні. Навіть розробили кошторисну документацію. Проте районні чиновники кажуть, у них на цей рік заплановані облаштування туалетів лише в 9 школах. Там є фундамент під добудову нового корпусу, в якому передбачено також і вбиральні. Але можете розуміти, що Хуський район є дотаційним від 92 до 98%. І за свої кошти ми це ніколи не добудуємо. Варто додати, в Україні майже 7 сотень шкіл мають вуличні туалети. З них левова частка саме на Закарпатті. Андрій Кравець, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. В Ізраїлі відбуваються парламентські вибори. Це перше в історії країни повторне голосування. У квітні жодна з партій не набрала більшості, а прем'єр-міністр Бен'ямін Нетаньяху не зміг сформувати правлячої коаліції. Як наслідок, Кнесет розпустила. Від результатів голосування залежить, хто посяде крісло голови уряду. За перемогу борються партія Лікуд прем'єра Нетаньяху та опозиційна Кахоль Лаван. Я голосував інакше, ніж у квітні, тому що бачу єдність між людьми і сподіваюся, що дехто з нових гравців може змусити головні партії згуртуватися у своєму політичному напрямку. Думаю, новий уряд має бути жорстокішим за рабами. Щодня відбуваються масштабні вторгнення. Летять ракети над Ізраїлем. Це взагалі неприпустимо. Зловживання владою, брехня та незаконні рішення. Верховний суд Великої Британії розпочав слухання справи проти прем'єра Бориса Джонсона. У чому звинувачують голову британського уряду та чим загрожує йому цей процес? Про це Світлана Чернецька із Лондона. Це суд найвищої інстанції України. І до нього звертаються за кінцевими рішеннями щодо найважливіших юридичних запитань. Розташований навпроти британського парламенту не випадково. Депутати приймають закони. Цей суд контролює їхнє справедливе застосування. Утім, за неписаною конституцією країни у політику не втручається.
Усі 11 членів Верховного суду беруть участь у цьому засіданні. Справа дуже неоднозначна, адже включає дві протилежні апеляції. За однією рішення прем'єра зупинити роботу парламенту визнали незаконним, за іншою – навпаки. Те, що це надсерйозне і складне питання, яскраво демонструє той факт, що три старших судді Шотландії дійшли одного висновку, а три старших судді Англії і Вельсу – іншого. Важливо підкреслити, що ми не цікавимося ширшими політичними питаннями, які формують контекст для цього правового питання. Адвокати наполягають, прем'єр-міністр обманув королеву, коли попросив зупинити роботу парламенту під приводом підготовки до наступної сесії. Насправді ж мав на меті усунути депутатів від процесу Брекзиту. Вважаємо, що термін тимчасового зупинення роботи парламенту важливий для цієї справи, адже це сильний доказ, що прем'єр-міністром рухало бажання змусити законодавчий орган замовкнути на цей період, бо він вважає його перешкодою для досягнення своїх політичних цілей. Позивачі – понад 70 депутатів, серед них і колишній прем'єр Джон Мейджор. А от самого обвинуваченого в суді не буде. Виступати там делегував команду урядових юристів. Борис Джонсон наполягає, нічого незаконного не робив. Але протестувальники біля суду – іншої думки. Прем'єр знайде виправдання, аби переконати нас, що він не звільняв парламент від процесу Брекзиту. Але насправді ми розуміємо, для чого він зупинив його роботу і що це антиморально. Британська судова система зажила слави однієї з найкращих у світі. Суди повністю незалежні. Тож абсолютно відкидається можливість того, що уряд може повпливати на вердикт. Рішення винесуть уже в четвер. Якщо прем'єр програє, утриматися на посаді йому буде дуже складно. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Хто став офіційним талісманом наступної зимової олімпіади, навіщо Бред Піт подзвонив на МКС та який світовий рекорд встановили у Тбіліському торговому центрі? Більше в нашому огляді. Щонайменше 30 загиблих і 45 поранених – це наслідки двох терактів в Афганістані. Один із вибухів стався в центрі Кабула, ще один – в афганській провінції Парван під час передвиборчого мітингу президента Афганістану Ашрафа Гані. Сам Гані не постраждав. Відповідальність за обидва напади взяв на себе радикальний рух «Талібан». Припускають, що у такий спосіб таліби намагаються залякати людей перед голосуванням на президентських виборах. Вони відбудуться 28 вересня. Бред Піт викликає МКС. Голівудський актор, який нещодавно зіграв астронавта у кінострічці «До зірок», поспілкувався з космонавтом Ніком Гейгом, який перебуває на борту Міжнародної космічної станції. Піт розпитував про особливості життя людини в космосі та багато жартував. Приміром, сказав, що на його кораблі у фільмі було значно чистіше, ніж на МКС. А на сам кінець поцікавився, хто краще зіграв космонавта в кіно – він чи Джордж Клуні. Ви – це абсолютно точно, відповів Гейк. Шлях до зірки Болівуду. Подружжя з Індії тренує на даху власної оселі малечу, що марить акторською кар'єрою, але не може собі дозволити дорогі курси. Заняття безкоштовні. Чоловік викладає акторську майстерність і бойові мистецтва. Дружина – танці. Пара каже, колись через відсутність грошей вони втратили таку ж мрію. От і взялися тепер виховувати справжніх суперзірок. Міст за технологіями вікінгів побудували в Данії. Інженери використали такі ж інструменти і матеріали, як і давні воїни. Завдовжки конструкція 700 метрів. Працювали над нею 3 роки. Звели споруду на місці, де кілька років тому відкопали поселення вікінгів. Нині там музей. Із нагоди відкриття влаштували святкування із музикою і традиційними скандинавськими стравами. 59 відтискань за одну хвилину. 29-річний грузин Іраклі Векуа встановив світовий рекорд із відтискання на великих пальцях рук. Випробування провели в одному з торгових центрів в Тбілісі у присутності представників Книги рекордів Гіннеса. Нині у ній записане ім'я спортсмена з Пакистану, який торік відтиснувся 43 рази за 60 секунд. Грузинський рекордсмен на досягнутому не зупинятиметься. У Чикаго вболівальник вирішив підтримати улюблену бейсбольну команду у незвичний спосіб. Під час гри він підвівся зі свого крісла, почав танцювати, притримуючи на своєму лобі бейсбольну кепку, лише на самому козирку. А в кінці зміг посадити кашкет на голову без допомоги рук. На фаната циркача звернули увагу спортивні коментатори і взялися нахвалювати його вміння та грацію. Потім з'ясувалося, що хлопець раніше виступав у цирку із подібними трюками.
Талісманом зимової олімпіади 2022 року стала панда на ім'я Біндвень-Двень. Про це повідомили в оргкомітеті, опублікувавши презентацію талісмана на своїй сторінці у Твіттері. За словами організаторів, у панди золоте серце. Вона має крижаний костюм і любить усі види спорту. Зимові ігри 2022 року відбудуться в лютому в Пекіні. Це буде перше місто, яке прийняло і літні, і зимові олімпійські ігри. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.